православное, это праздник всей Руси, нашего города. Мне бы хотелось объединения. Но очень многие, вот мои знакомые за Московскую церковь, но мне хотелось бы объединения. Молились за мир, чтобы наши ребятки в Атоне умирали, чтобы, ну, чтобы добро было в нашей стране. Визнання Української православної церкви. Сьогодні державне свято Хрещення Київської Русі. І сьогодні церква святкує пам'ять князя Володимира. Тому нема два свята – вчора і сьогодні. Сьогодні тільки є свято. А вчора що було? А вчора був молебень напередодні свята, який звершував Українська Православна Церква Московського Патріархату. Вітаємо ми цей хресний хід? Вітаємо. А що не вітаємо? Не вітаємо використання Росією цього церковного заходу в політичних намірах. Але успіху вони не досягли. Представителю Української Православної Церкви. Хрестили Україну. Поэтому важно. Ну, в основном мой дед молился. Я так уже на подхвате, как говорится. Ну, молился сегодня, чтобы у нас был мир. Самое главное. Все остальное приложится. Мне бы хотелось, чтобы украинский патриархат. А московский пусть будет в Москве. Спасибо. И в окрестностях.